що справді зараз болить громадам, те, що влада не виконує центральна перед ними, а на громади якраз пали функції ще більше, ніж були до війни. Тепер багато функцій нових вони виконують, і, зокрема, по обороні. Про це все поговоримо з Оксаною Продан, представниця Асоціації міст України. Вона вже з нами, радниця голови, зокрема, Асоціації міст України з питань місцевого самоврядування. Пані Оксано, я вас вітаю. Чи є з нами Оксана Продан? Я вас чую, поки що не бачу, тепер бачу. Добрий день. Ну, ми бачите, нас тривога загнала в цю студію. Ну, ви, певно, чули трішки нашої розмови з конкретною громадою. Давайте так, від конкретного до загального. Наскільки ті проблеми, які озвучив пан Сидор, те, що в громад хочуть забрати повноваження, землі, ліси, розпоряджатися право ними, є типічними для всіх громад і, ну, на часі, скажімо так, наскільки мери готові захищати свої повноваження голови громад? Чи не вбачаєте ви тут наступ на децентралізацію? Ну, насправді, але ви сказали, крім специфічних проблем, вони біля атомної станції живуть і не мають жодного податку від того, що станція працює у них, то дійсно загальні проблеми є в усіх нові, крім тих, які пов'язані з воєнним станом і з війною. Це перше намагання органів центральної влади максимально забрати повноваження. І це мова йде не тільки про відомий всім 5655, де містобудівну діяльність повністю централізують і кажуть громадам, що вони вільні від впливу на те, що відбувається на їхніх територіях. Мова йде і про органи місцевого самоврядування, і про мешканців громад. Це одна частина. Є інша частина. Уже є рішення урядові і урядових органів про вилучення земельних ділянок лісового господарства. Є проект закону, яким намагаються теж забрати ті земельні ділянки, які в 2020 році під децентралізацію були отримані громадами. Крім того, є повноваження в податковій сфері, де у громад забрали можливість фінансувати місцеві бюджети. Вперше за багато років в місцевого самоврядування забрали освітню субвенцію, залишки освітньої субвенції, хоча це делеговане повноваження, яке в повному обсязі зобов'язане фінансувати держава. Тобто, крім того, що сьогодні місцеве самоврядування, як і всі українці, бореться з агресором зовні, на жаль, доводиться знаходити копійки для того, щоб забезпечити життя людей тут всередині. Це те, що стосується рішень центральної влади. Крім того, ми маємо цілий набір рішень по запровадженню військових адміністрацій, які автоматично скасовують роботу місцевого самоврядування. Це другий напрям. І є третє – це набір судових рішень, протоколи про адмінправопорушення правоохоронців з підстав, які досить дивними є в частині повноважень місцевого самоврядування. Ну і, звичайно, саме яскравий, саме відомий приклад – це Чернігів. Пані Оксано, ви в Асоціації міст України спілкуються із донорами, з нашими партнерами активно теж, я впевнена. Вони бачать, розуміють оці, ну, такі негативні моменти, які кидають певну тінь на наше бажання до справжньої євроінтеграції? А ви знаєте, ми можемо говорити про міжнародних партнерів, про їх позицію. Але дуже тішить те, що децентралізація визнана абсолютно всіма, на всіх рівнях, самою ефективною реформою за останні роки. І мова йде не тільки про 3 роки, мова йде, напевно, з 2014 року. І всі говорять про те, що ми на початку минулого року стримали Росію саме завдяки тому, що громади були сильними, і громади розуміли, що їм робити, і захищалися в себе на місці. Це одна частина. Інша частина, ми мали твіт перед Різдвом 24 грудня,
про те, що вони за децентралізацію, коли ми кричали і били в усі колокола, в усі дзвони про те, що нам не можна 56-55 запускати, коли ми просили президента про вето, і тоді насправді посли G7 нагадали про те, що вони теж за децентралізацію. І в плані дій на 2023 рік групи послів за реформи в Україні теж Камерон. Децентралізація там про те, обов'язково повноваження органів місцевого самоврядування повинні бути дотримані. Яка ситуація у нас зараз в містах? Теж та інформація, яка сходиться до вас, Асоціації міст України, ви коли комунікуєте з мерами, які найбільші у них зараз проблеми? Ну, освітня субвенція, я вже сказала, і насправді це проблема, тому що фінансувати освіту потрібно, і не питаються мешканці, чи дала держава кошти, чи не дала, які зобов'язана була дати. Питають у мера, у депутатів міських рад, як вони будуть працювати. І це одне питання. Є велике питання у міст, які мають теплоенергетичні компанії, це відсутність коштів на забезпечення теплом. Тому що держава не виконала свій обов'язок, визначений знову ж таки державою в законі. Вони не надають сьогодні компенсацію в тарифах підприємствам теплогенеруючим, а тарифи міста громади тримають і не підняли в цьому опалювальному сезоні. І різницю поклали сьогодні на них, і Нафтогаз зараз просто безспірно списує кошти, таким чином банкрутує комунальні підприємства. Це величезна проблема для всієї України є, а ще більше може бути. Це друге питання. Є питання, коли в ряді областей сьогодні складають протоколи про адмінправопорушення з будь-яких підстав на представників місцевого самоврядування, наприклад, навіть за невиконання призову складають протоколи в Чернівецькій області. Стосовно голів громад, хоча це точно не їх повноваження, а їх на них складають це повноваження, протоколи. А що таке протокол? Протокол йде в суд. А сьогодні ми маємо, на жаль, приклади, коли суди приймають рішення абсолютно далекі від кодексу про адмінправопорушення. А хто складає протокол? Протокол, наскільки я розумію, складають представники поліції, але я можу помилятися. Але те, що ну більше 10 протоколів складено тільки в одній Чернівецькій області за невиконання мобілізаційних завдань на голів громад, це однозначний факт. Чернівецька область, так? Чернівецька область, більше 10 протоколів складено. Ну, це теж такий тумблер управління прямого головами громад, коли їх можна тримати на гачку через правоохоронні органи і суди, на жаль. Пані Оксано, ну, буквально хвилинка, я хотіла ще поговорити трішки про відновлення міст. Зараз і в Польщі зараз наші мери проводяться форуми. Як нам відновити, відбудувати, почасти зруйновані міста на мільярдні збитки? Зараз про це говорити чи після перемоги? Говорити треба одночасно і допомагати Збройним силам максимально все робити для перемоги і забезпечувати людям можливість жити в Україні для того, щоб вони жили і поверталися в Україну. І третє, готуватися до відбудови після перемоги. Це все треба робити одночасно. Ми не можемо відкладати. І сьогодні дійсно дякую, що ви згадали за Варшаву, тому що Асоціація міст України там представляє велику делегацію. Декілька десятків громад, які представляють конкретні проекти для інвесторів, по яким готові інвестувати і люди, і отримувати інвестиції, створювати умови для що вимагають інвестори прозорих інвестицій. Тому ми працюємо. Пані Оксане, тому, будь ласка, зберіть інформацію там у мерів, розпитайте, що в кого, що кому цікавого пообіцяли. Ми обов'язково будемо розказувати це в програмі самоврятування. Оксана Продан, дякуємо за участь, радник голови Асоціації міст України з питань місцевого самоврядування. Власне, про нього ми говоримо у цій програмі. Мене звуть Анна Валецька. Дякую, що вам.